Верховна Рада України ухвалила у другому читанні закон про управління відходами, що дає старт реформі поводження зі сміттям в Україні. За законопроект віддали свої голоси 282 народних обранці. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, назвав остаточне прийняття закону рішенням, яке спрямовує нашу країну від пострадянського минулого у європейське майбутнє. Що далі на захід, то далі від орків, прокоментував міністр. Він підкреслив, що якщо ми хочемо стати повноправним членом Європейського Союзу, то повинні показати здатність проводити реальні європейські реформи. Закон чекали і підтримали громадські організації: Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, Міністерство розвитку громад та територій України, Представництво Європейського Союзу в Україні, Асоціація міст України, Конгрес місцевих та регіональних влад, а також бізнес-асоціації. Це був глобальний процес. У консультаціях та підготовці законопроекту до другого читання були задіяні науковці та кращі українські та міжнародні експерти європейських проєктів і команди підтримки реформ при Міндовкіллі. Взагалі було до цього законопроекту аж 1600 з чимось правок. Це дійсно, це значна кількість, вона мала розглядатися, я сподіваюся, швидше, ніж вона розглядалася, але ми дійшли до такого стану. Я можу точно сказати, я в цьому впевнений, хочу запевнити всіх, що не було такого, щоб правки відкидалися за якимось особистими підставами. Ні. Був доволі великий експертний склад, який розглядав ці правки. Якщо вони відкидалися, то тільки на те, щоб текст законопроекту був зважений, якісний і такий, що відповідає і логіці законопроекту, і діючому законодавству, і євродирективам. Реформа стартує на 31-му році незалежності України. Але краще пізно, аніж ніколи. Всі минулі роки Україна поступово перетворювалася на смітник. Люди втомилися жити біля звалищ. Більшість людей, які живуть поруч із сміттєзвалищами, не можуть продати свої будинки, бо ніхто не мріє жити в такому місці. Підходи у нас одна з великих блоків екології, які передбачають приведення по угоді з асоціацією ЄС трьох директив. І, власне, мінімум трьох директив, які в нас є в угоді. Тобто дороги назад немає. Ми дуже багато часу потратили на обговорення. Цей законопроект, напевно, в сфері екології чи не найбільше пройшов в численних обговорень. Проект закону про управління відходами розроблявся і доопрацьовувався надзвичайно складно. Під різними приводами його не раз намагалися збити. До початку російського повномасштабного вторгнення в Україну перероблялося лише 6% побутових відходів, тоді як у країнах Європи мінімум 40%. Страшно уявити статистику за 2022 рік, адже частина переробних підприємств зруйнована, логістичні зв'язки порушено, а кількість сміття зросла в рази. Додалися відходи руйнації внаслідок військової агресії. Новий закон також допоможе урегулювати поводження з відходами, що утворилися в результаті бойових дій. Ми повністю вибудовуємо модель по дефініціям, по термінології з європейською спільнотою. Тобто туди, куди ми хочемо. Тому що у нас і так вже пишуть там про полігони. У нас вся країна зараз полігон з 14-го року, військовий. Да? І на сьогодні, в 14-му році, коли війна почалася, то приходили інвестори, там пишуть, що у нас зараз будуть сміттєзвалища. Будуть у нас сміттєзвалища, тому що інвестори не прийдуть. Ми на сьогодні можемо самостійно розвивати лише там до певної межі якраз роздільне збирання побутових відходів і якесь таке от дуже маленьке, розвиваючи малий і середній бізнес, це переробка таких відходів. І саме от той позитив, що у нас відкривається розширена відповідальність виробників, це оце основне, за яким треба підіймати всі руки за і казати, що на сьогодні це запустить і фінансовий механізм, інструмент, який дасть приплив коштам для розбудови інфраструктури.
Ми досі є найбруднішою країною Європи. Понад 90% сміття ми захоронюємо в землю. На 6 тисячах полігонів та звалищ загальною площею 9 тисяч гектар. Так, за 2021 рік в країні утворилося понад 51 мільйон кубометрів побутових відходів. Ми – єдина країна Європи, де немає жодного полігону європейського зразка, жодного сучасного великого сміттєпереробного заводу. Немає технологій переробки, відсутній роздільний збір відходів. Не працює розширена відповідальність виробника, коли не покупець, а виробник продукції відповідає за неї і після того, як її життєвий цикл завершився. Зараз вже стало абсолютно зрозуміло, що за одну лише звитягу та мужність ми не отримаємо членство в Євросоюзі. Адже це, перш за все, економічний союз. Європа чекає від нас реформ. Зволікати далі нікуди. Особливо після того, як Україна отримала статус кандидата в члени Євросоюзу. А закон про управління відходами є важливим євроінтеграційним документом. Його ухвалення – це початок руху до Європи і до європейської моделі управління відходами.